І повертаємося до Одеси. Містян та туристів просять обмежитися у купаннях на пляжах. Причиною тому зливи, що тривають вже тиждень. На вихідних за 15 хвилин в Одесі затопило кілька вулиць. На Балківській попливли автомобілі та паралізувало рух. Середньофонтанська перетворилася на річку. Зливова каналізація не впоралася із такою кількістю опадів, тож поверхневі води потрапили в акваторію міських пляжів.